що, вирівнялись? Джамал Антон Нестерко або Кармен Хосе. Боже, які ви пристрасні. З кожним разом все більше і більше і більше. Звідки береться ця енергія? Дитинство. А, тобто ще з дитинства. Народжується. Ну, мені здається, що все ж таки темперамент – це вродження. Це або є, або цього нема. Звичайно, цей професіоналізм, яким я обростаю тут, додає мені впевненості, але темперамент – це все ж таки моє, ну, те, що є. Сьогодні вечір кумирів. Які кумири у вас? О. Я бачу реакцію Джамали коротко. Я не дуже люблю саме слово кумири, тому що в ньому є якісь такі, типу, ідолоприклонничество. Мені здається, що головне це в цьому inspiration. Дуже важливо, щоб люди, які тебе надихають. Люди, які мене надихають, це можна сказати і надихали, це від Стіві Вандера, Елі Фіджеральд до Джеймса Блейка. Ну, тобто це такий розбіг. І в кожному часі був свій inspiration. Тобто вчитель сольфеджо, він дуже мене надихав, Алі Кадиров, який взагалі сказав, що я вмію співати. Потім був вчитель в Сімферополі Геннадія Сатурян. Він просто мене занурив в світ джазу. Потім в консерваторії Наталя Олексіївна Горбатенка. Тобто кожного разу люди, які мене оточують, вони є мої кумири. Зараз, наприклад, в мене є Антон, який надихає мене на танці. Ну, тому що я це правда, це не тому, що ми зараз так. Тому що те, що я зараз вмію, я б не вміла, я б не займалася, ну, я знаю, що скаже Антон. Що? А мій кумир Джамала. Ну, вона мене теж надихає. Ну, це правда? Камон! Ні, Джамала мене надихає, то є правда, але кумирів насправді в мене немає. Я абсолютно погоджуюсь з Джамалою, що то є певні люди, з яких ти береш найкраще для себе. Yeah. Сьогодні дуже пристрасні, я можу повторювати це кожного разу. Ви задоволені? Сьогодні були дуже багато добрих слів і від журі. Ну, взагалі, вони просто нас сьогодні залюбили. Дуже приємно чути такі відгуки. І насправді я сказала Юлі правду, що саме її випадок, він дуже схожий на мій. Тобто, ми співачки, які взагалі співаємо на сцені. Чому я акцентую на цьому? Тому що дуже складні пісні, щоб співати і там «Чому ти обрав мене?» Ти ніколи не заспіваєш. Ну, тобто, або танці, або спів. Я до цього кажу. Тому дуже важливо акцентувати, що співачки, які співають, не завжди танцюють. І люди, які бачать нас тут, думають, що ну танцівники, ну співаки, це ж там це танцівники, творчі люди, вони актори, танцівники, ну це знаєш там, ну вони там ж все вміють. Це наче, знаєш, сказати там, ти юрист, а клас, в економіці розбираєшся. Ну от типу того. І мені здається, що дуже круто, що Юля саме дійшла до фіналу і показала всім, що так, вона співачка. Я пам'ятаю, скільки писали їй, там, що вона там Юля така. Юля тебе надихнула, я так розумію. Юля мене надихнула, тому що я думаю, блін, ну я теж хочу так само, ну, типу, показати всім, що я можу і станцювати так само. Просто я не знаю як, я ніколи не танцювала. І для мене цей проект абсолютно чесний, тому що в когось там є танцювальний бекграунд, в когось є там нерозкритий гештальт і таке інше. В мене просто є те, що я люблю музику. Так, я постійно рухаюсь, я рухаюсь на своїх концертах. Але щоб там правильно тримати якось себе, там знати, як повернутися. Ну, знаєш, як Джамала на концертах ну, себе поводить, це ти відчуваєш. Це внутрішньо. Коріння, це все знову ж таки до темпераменту. Але ну, для мене важливо, щоб люди, які от взагалі ніколи не танцювали, побачили мене як приклад, щоб бачити, от я за скільки, 5 тижнів, да? 6 тижнів, вже танцюю пасадобль з найкращим танцюристом пасадобля в світі. І ми, кстати, можемо поїхати в Блекпул з цим танцем. Так? Так. Аплодуйте, поки не пізно, вони поїдуть, а ми тут залишимось, так?
Спонсором бекстейджу «Танці зірками» є «Нова пошта». Хочеш отримати відправлення без черг? Замовляй доставку у поштомат. Ти легко знайдеш його у своєму під'їзді. Зувай капсі, бери смартфон і забирай відправлення всього в один клік. «Нова пошта» – зручніше для тебе. Взагалі, хочу відмітити, що Джамала вже якось говорила, що в тебе концерт незабаром. Так. Тобто там буде Антон також танцювати. Ти мені сказала, що буде співати. Ти обрав мене, і Антон буде з пасадоблем там видавати ось таке, так? І це йде. Да ні, я хочу послухати посидіти, спокійно. Ні, Антон, все, в тебе немає вже іншого вибору. І будеш співати. Минулого разу у нас був майстер-клас танго. Так. О, Боже, і забула! Для вас! Так, для вас, тут на бекстейджі. Який сьогодні майстер-клас від Джамали Антона Нестерко? Пасадобль. Давай! Давай. О, Боже, тільки хочете, роздягайтеся, я не хочу. Ні, початок. Хотіти, можете ви роздягатися. Оцей момент, коли ми підіймаємось. Ми в прошлий раз стояли точно так же, як діла Лєда, як була в танго. А тепер смотрите, як це виглядає пасадобль. Ми становимося. Так. Растем. Повторюйте біля екранів. Растем. Ага. Растем. Деревце, так. Берізка. Ага. Да. І шаги! Ну куди? Подожди, давай шаги. Так, Джамалі було замало на паркеті. Боже. Так, стоп. Нікуди далі. Тому це називається бекстейдж. Да. Це круто. Наскільки складно було цього тижня, тому що це дуже темпераментно. Антон, що було складного для Джа? Я об этом говорил в дневниках и с удовольствием повторю это здесь, что самые сложные элементы Джамала выполняет практически с первого, максимум со второго раза. Самые простые шаги. Танцевальный хист. Самые простые шаги мы убиваем там все мое здоровье. Это правда. Такая особливость. Да. Вот я просто знаю, упасть по садоблю это сложно. Вот давай, упади. Антон, я не знаю, куда падать. Назад, главное не вперед, назад. Это Титаник? Падай. Вот, ты боишься, Джа. А я на Джа буду падать. Джа, падай. Ні, Джа, я не буду. Ти танцювати. Антон, запиши мій номер, будь ласка. Я буду падати. Так, Боже, я тепер не можу думати. Антон, я знаю, що ти допомагаєш іншим парам. Так, да. так. Да. З удовольствием. Це ж конкуренція. І я сьогодні допомагаю. От до конкуренції. До речі, сьогодні я співаю свою пісню Стасу Гаруна. Я не знаю, чому не... А ви кажете про конкуренцію. Я, значить, впала на Антона Нестерко. Джамала теж впала вже. Ми всі запали на Антона Нестерко. А ви тут за дітей не голосуєте? А Джамала поїде для Стаса. Сім. Ви ж такі класні. Джамала, Антон Нестерко. Я вас відпускаю. Спасибо. Щас на Джамалу впаду. Антон? Спасибо. Запиши мій номер. Котики, сердечки полетіли. Пошта – найзручніша доставка, а поштомат легко знайти навіть у павільйоні танців зірками. От і я не втрималась і замовила відправлення відразу сюди. Якщо хочеш, щоб поштомат нової пошти оселився і у твоєму будинку, просто заповни анкету, яку знайдеш в описі під цим відео. А серед усіх, хто оформить заявку на встановлення поштомату, нова пошта розіграє сертифікати на покупки у книжковому магазині. Імена 4 переможців минулого тижня. Камбур – Олександр Шихайлов, Владислав Молявчик, Шепетюк Тарас. Імена 4 щасливчиків ми оголосимо вже наступного випуску бекстейджу. Бекстейджу танців зірками. Танцюйте з серцем і обов'язково дивіться, коментуйте усі відео на нашому YouTube-каналі. А з вами була Міла Єрмєєва. Мене теж коментуйте. Я все читаю.